Так, це у нас лот номер 13, СБМ-20 лічильник. Покажу зі всіх сторін. Ось так він виглядає. Тут точковою зваркою приварений до анода. От ще дротик, дріт. Ось так виглядає. Ось. Зі всіх сторін. Покажу ще зараз поближче. Так. Ось колба. Так, зараз ще наближу. Так. Ось колба, ось така ціленька. От вона. Ось анод з точковою зваркою. Приварений до нього. Так. Надписи до того були. Ось такий. Так, показав. Це у нас буде лот номер 13.